Сьогодні у столиці завершився другий етап Кубка Київського перегонового яхт-клубу. 9 екіпажів прикрасили своєю боротьбою акваторію Дніпра поблизу Березняківської набережної і мосту Патона. Результати цього етапу виявилися дещо несподіваними. Західний вітер у поєднанні з сильною течією з півночі ускладнював боротьбу на дистанції. Її довелося виставляти таким чином, що учасники йшли до верхнього знаку поперек, а не уздовж Дніпра. За умов короткої дистанції значно важливіше гарно стартувати. Тут потрібна майстерність, яку підвищують тренування. Висновків ніяких секретних нема, просто треба більше тренуватися і більше ходити. Ми багато побачили помилок, багато що у нас добре виходило, але ми знаємо, як зробити ще краще. У прагненні піти на дистанцію першому медал-рейсі три екіпажі перетнули завчасно стартову смугу і були дискваліфіковані. У цю пастку потрапив і переможець першого етапу – екіпаж Юрія Людоровського. На другому етапі він посів останнє 9-те місце. Але головна причина – ця команда свідомо відмовилася від тактики професіонала. І на наступних етапах також вона планує змагатися самостійно. Чому? Ходити без тактики дуже складно, і це зовсім інші гонки. Нужно рассчитывать только на себя, нужно намного больше думать. Это шахматы на воде. Вот. И люди, которые тактики с опытом, они тебе действительно помогают. А тут приходится учиться самому. Ну, это очень здорово, это большой рост. На іншому полюсі за підсумком другого етапу Кубка виявився інтернаціональний екіпаж британця Кріса Тейлора. Йому нарешті вдалося не тільки пройти 6 з 8 перегонів у лідерах, а й виграти медал-рейс. Тобто перемога цього екіпажу виглядає беззаперечною. Цього разу нам вдалося майже усе, що планували. Ще й погода посприяла. Типовий лондонський варіант. Плюс гарний вітер і байдуже, звідки він дме. Ми швидко прогресуємо, дякую екіпажу і тактикам. За счет чего Крису Тейлору удалось победить на втором этапе? За счет того, что он собрал новый экипаж, у него хорошая с ними коммуникация, то есть они друг друга понимают. Вот за счет этого у них идет хороший результат. У медал-рейсі тактиком в екіпажі Кріса Тейлора був Олександр Ізаров, чемпіон світу 2008 у класі кадет. На останньому знаку він таки обійшов екіпаж Пазантре, у складі якого змагався сам Родіон Лука, командор яхт-клубу, призер Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи. Не в останню чергу зусиллями Родіона цим хлопцям, а це новий екіпаж, вдалося увійти до призової трійки за підсумками етапу. Етап був дуже складний, ребята гоняли реально круто. А пришли в медал-рейсе во многом благодаря Родиону, потому что действительно опытный тактик, а также тренировкам, которые мы провели, и реально концентрации. То есть концентрация и Родион – это залог успеха на медал-рейсе. Уровень команд достаточно высокий. Всех. Они уже больше тренируются, больше понимают. То есть это любители, но уже как бы подготовленные, уже которые… Экипажи, может быть, и новые. Но ребята ходят уже, как бы, чувствуется. Ну и вы своим чемпионским авторитетом, ну, как вы считаете, ну, не давите немного психологически на членов экипажа? Ну, как вы… Давлю вот... обязательно, давлю, как могу. У меня не получается, правда, но все равно. Стабільно добре у цьому розіграші Кубка виступає екіпаж «Старборд». На першому і другому етапах він посів друге місце. А ось чинним володарям трофею – екіпажу «Дівчулі» цього разу не вдалося увійти до призової трійки. За додатковим показником, а саме четвертий прихід у медал-рейсі, дівчата пропустили вперед «Пазантре». Наверное, вот такие вот провалы, они нужны, чтобы переоценить что-то и стать еще сильнее. То, что не убивает нас, делает нас сильнее. Это вот, я надеюсь, наш случай, что мы таки покажем новую технику, новые возможности в следующем этапе. Мы не сдаемся, вот, мы готовы к бою, поэтому все впереди еще. Ну и всех призываю заниматься яхтенным спортом, потому что те впечатления, те эмоции, которые мы здесь получаем, это действительно тяжело получить где-то в другом месте. И несмотря на поражение, ну, назовем их так сегодня, 4-е место, нам хотелось бы быть в призах, нам кажется, что мы достойны этого. Вот, несмотря ни на что, хочется выходить и выходить на воду и получать этот заряд. Третій етап Кубка Київського перегонового яхт-клубу відбудеться 7 і 8 липня. Руслан Свірін, Олег Мартинюк, телеканал «Київ».